Патріот. У Лісній Слобідці розпочав роботу районний оздоровчий табір. Працює він у дві зміни. Його метою є не лише оздоровлення, а й виховання патріотичного духу у дітей. Деталі розпитували наші журналісти. Палаткове містечко, сцена, дітлахи у формах своєї команди. Районний оздоровчий наметовий табір «Патріот» традиційно приймає юних мешканців Коломийського району. Учениця 9 класу Черемхівської загальноосвітньої школи Надія Луцак вже третій відвідує цей табір. Каже, враження тільки позитивні. Тут мені дуже подобається, оскільки свіже повітря, вже здружуються усі діти разом з вчителями. Третій рік підряд ми їдемо сюди у табір відпочивати, і кожного року нам все більше подобається, і плануємо наступного року відвідати також. Табір триватиме з 1 по 14 червня і працює у дві зміни. Перша зміна – це 10 шкіл, тобто 107 дітей. Друга зміна – шкіл також 10, але 126 учасників. Вперше організатори відійшли від традиційного методу оздоровлення дітей і вирішили провести з ними час у лісі, просто край неба. Завдяки такому підходу діти зможуть відпочити та набратись необхідних сил, стверджує Василь Гуменюк, начальник першої зміни. Зараз діти повну силу відпочивають цих 7 днів. Правильне харчування, оздоровчі всякі вправи, турніри, фізкультурні змагання. І думаю, дітям буде цікаво, і вони справді відпочинуть, наберуться сил перед новим навчальним роком. Програма насичена, оскільки кожен день у дітлахів розписаний. О 7-й ранку дівчата і хлопчаки вже повинні бути на ранковій гімнастиці. Потім різні фізичні заняття, майстер-класи, а о 23-й – відбій. Але незважаючи на це, веселощі ніхто не забороняв. Сміючись, ділиться з нами учасниця табору Тетяна Лещонова. Рахую, що трошки небезпечно, це ліс, незнайомі люди, але, звісно, чимненько сидіти в палаці ніхто не буде. Табір має на меті не тільки оздоровчі цілі. Діти мають пройти повністю вишкіл і патріотичний, і такий духовний, і щось навчитися, ну і спортивні ігри, як завжди. Місцева влада переконана, що в такий спосіб діти зможуть відпочити від усіх навантажень, які мали протягом навчального року, та побувати у справжніх гірських умовах, які у майбутньому їм пригодяться. Я думаю, що дітям сподобається, вони повинні відчути дух Пласту, такий спартанський дух, відірватися десь від книжки, від цивілізації, від інтернету. Добрий день нам, добрі люди, хай вам всім здоров'я буде. Наше завдання – зробити все, щоб діти могли гарно відпочити літом. Я думаю, що кращий відпочинок – це, звичайно, що є відпочинок на природі, відпочинок серед своїх однолітків. І що тут буде, обіцяю, однозначно дуже цікаво. Мало того, ми особливу увагу приділимо патріотичному вихованню наших дітей. Я думаю, що цей відпочинок їм запам'ятається на все життя. Соломія Мардарович, Андрій Гарашчук для подій телеканалу НТК.